Карітас Чернівецької єпархії завжди готовий допомогти тим, хто до них звертається по допомогу. Як чернівчани, так і вимушено переміщені особи завжди можуть звернутися до благодійного фонду. Які послуги надають у закладі, знають мої колеги. Добрі справи часом творити непросто, однак, коли бачиш результат, розумієш, що старання були того варті. Двері благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії завжди відкриті для кожного, хто потребує допомоги. І неважливо якої, чи то юридичної, чи то психологічної, чи то соціальної. Пані Олена з чоловіком переїхали до Чернівців з Донецька через воєнні дії та мають непросту історію. У мене чоловік, йому 71 рік, він інвалід другої групи. У нього були дуже важкі проблеми з рухом, практично не працювала права сторона. Я звернулася до лікарів, які теж мені пішли на зустріч. Я дуже вдячна нашому сімейному лікарю. Однак, попри правильність, лікування все ж виявилось недешевим. Саме тому пані Олена звернулася до Карітасу, аби їй допомогли знайти та придбати ліки для свого чоловіка. Схожа ситуація виявилась і у пані Любові. Жінка так само вимушена була переїхати до Чернівців разом із чоловіком через повномасштабне вторгнення. Чоловік прийшов з роботи, каже, я не бачу на око. Одне око у нього вже, мабуть, год 40. Він дуже погано бачив, у нього 12%. А це він прийшов і каже, я не бачу зовсім. Ми звернулися у лікарню, нам зробили УЗД, сказали, що у нього пішло відшарування сітківки і це потрібно робити операцію. Однак у родини зовсім не було таких коштів, а відтерміновувати операційне втручання було вже нікуди. Тож Любов Олексіївна звернулася до благодійного фонду по допомогу. Мені підказали, що позвоніть в Карітас, там можуть допомогти. Я подзвонила в Карітас, мене пригласили сюди, я приїхала, об'яснила всю ситуацію, приїхала сюди з аналізами, зі знімками, з усім на світі. Вони подивилися, я писала, заповняла анкету. Надії на допомогу вже майже не було, однак по дорозі додому жінці зателефонували з центру та повідомили, що погодили вартість лікування. І як розповіли у фонді, Карітас Чернівецької єпархії завжди готовий, окрім речей щоденного вжитку, запропонувати своїм підопічним і юридичну допомогу, і психологічну, що сьогодні є дуже актуальним. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.